Попередньо в нас передбачається, що на основній сесії буде задіяно пункти на базі 8 закладів, це 6 закладів у місті Рівному і 2 заклади в Сарнах. На Рівненську область передбачено близько 350 тисяч для придбання обладнання звуковідтворюючого. Це обладнання має певну специфіку, воно має мати дисководи, щоб можна було відтворювати інформацію із дисків. This is a listening test for the Ukrainian Independent External Evaluation.